19 серпня на літній сцені будинку офіцерів флоту відбувся концерт пам'яті Андрія Кузьменка «Скрябіна». На захід попередньо зареєструвалося майже 600 людей, розповідає організатор Володимир Алексєєв. Мені пощастило знати Кузьму особисто. Ми з ним два рази пересікалися на різних майданчиках, де виступав наш гурт «Радіо Старс» і він. І вдалося там трошки поспілкуватися, познайомитися. Він дуже класний був, дуже крутий. І коли, на жаль, він загинув, то ми вирішили присвятити йому концерт. І з тих пір два рази на рік у нас є традиція присвячувати концерт пам'яті Кузьми. Це початок лютого до дня загибелі і друга половина серпня до дня народження. Позавчора, 17 числа, йому було 55 років. Вхід у нас вільний, але є можливість у людей задонатити або на дитячий напрямок, або підтримати музикантів, які грають. Ми будемо грати десь близько 25-28 пісень Кузьми Скрябіна у різних обробках, у різних інтерпретаціях. Обирали ми їх за власним смаком. Дуже подобається, людей кожен раз все більше і більше, дуже круто, але хочеться більше фудкортів. Ми насправді фанати «Радіо Старс», не пропускаємо жодного концерту, ходимо завжди всією родиною, з чоловіком, з братом, всі разом.